Ласка, розповідайте, якої є нині ситуація під містом Бахмут, довкола цього міста, на різних напрямках, якщо говорити за південь і за північ міста Бахмут? Ситуація, в принципі, доволі складна. Ворога залишається все ж багато засобів артилерії, багато броньованої техніки і, на жаль, її використовує. Я ще раз повторюю в тому, що вона стара радянська, невлучна, та все ж таки, на жаль, вже багато величезні проблеми в тому, щоб їх знаходити і знищувати. Та все ж таки ми, бійці з батальйону «Свобода» і інші підрозділи, доволі успішно знаходять цю всю їхній металобрухт і доволі успішно його знищують. Так, пане Романе, і, зокрема, заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала про те, що рух наших сил, він дещо сповільнився, зумовлено це, зокрема, і великою кількістю техніки, але також росіяни підтягнули досить багато своїх резервів в плані особового складу. Чи помічається ось така тенденція, так? І хто ці люди, кого вони наразі перекидають? Можливо, відомі якісь підрозділи, чи це мобілізовані? От що відомо з цього приводу? Ну, насправді ж не для когось, що на території Кацапи йде прихована мобілізація, що там грибуть всіх підряд і відправляють після того, як там, можливо, там 3-5 днів десь повчили їх крокувати, відправляють потім в цю жорстоку бійню, власне, де вони там не проживають більше, ніж там 5-7 днів. Це, власне, середнє проживання Кацапа на українській території і, в принципі, на Бахмутському напрямку. Абсолютно збірна селянка грибуть там весь непотріб у себе, тому що, наскільки я розумію, більш-менш ті, хто міг кудись виїхати, ті повиїжджали, а позалишалися якісь ваньки з глибинок, яких загрібають, яких ніхто не забирає, не 200-ми, не 300-ми. Власне, їх ніхто, в принципі, не рахує за якісь, в принципі, ні за що їх не рахують. Тому що, ну, для Кацапа їм боєприпас дорожче, ніж життя цього ваньки. І, власне, це воно було, і воно це так зберігається. Тому абсолютно збірна селянка, і все те, що вони цей непотріб доукомплектовують і присилають сюди, ще раз наголошую на тому, горить він, і дуже він горить. Непотріб, так воно і є, і свідченням того, що росіяни, російські солдати, якщо можна сказати, назвати солдатами, не забирають своїх із поля бою, кидають на м'ясо, просто-напросто в штурм, в бої. З'явилася цифра, це 222 тисячі особового складу російських окупантів було знищено. Це повідомив Генштаб Збройних сил України сьогодні. От якщо говорити за ваш відтинок фронту, де ви перебуваєте або ж перебували, в середньому скільки приблизно в день втрачається серед російських окупантів? Ми розуміємо, що лінія фронту досить така велика, широка, але на тій частині, де були або перебуваєте ви? Ситуація насправді доволі динамічна, і сказати, що дні однакові, цього сказати не можна. День на день наразі він не схожий. Кацапи можуть активізуватися, так і відповідно там десь причаїтися. Це вже дивлячись від наших дій, які дії проводимо ми. Я в прямому етері не хотів би говорити про всі дії, які ми проводили там найкоротшим часом і які плануємо проводити. Це все ж таки спектр дій приймається по знищенню ворога, і, власне, з великою ймовірністю це вдається. Скажу, що на прикладі, до прикладу, за вчорашній момент батальйоном «Свобода», я думаю, що інші підрозділи теж знищили доволі багато окупантів нашої землі, та все ж таки ми поклали десь близько 20 цих свинособак. Це за вечір вони пішли на цей мучительний концерт до Кобзону. Причому були доволі прямі влучання в їхні місця зосередження, і, власне, картина, ну, тішило око всім. Ті, хто це міг спостерігати з мавіків, і хлопці, те, що нам доповідали з нашої артрозвідки батальйону «Свобода», ну, власне, потішили дуже, дуже добре, що декілька десятків цих свинособак, шакальців, вже слухається і мучительний концерт. Так, пане Романе, і, зокрема, бачив кілька днів тому відео у соціальних мережах, що ніби як росіянам
передали досить таки велику кількість цивільних дронів, навіть і самі мавіки, які спрямували нібито знову ж таки на лінію фронту. Чи використовують вони ось ці дрони, як наскільки часто, так, якою є інтенсивність саме дронів цивільного призначення, тому що там якісь орлани, ми розуміємо, що в них є і в досить великій кількості, а оце ми про цивільні дрони. Як і наскільки часто вони їх застосовують? Активізувалося організація. Де вони їх набрали, точно сказати, можу. Інформація така відсутня. Та все ж таки є факт того, що в них їх з'явилося зараз більше, і вони їх використовують доволі активно. Власне, хотів ще сказати, що якраз і в нас батальйон і в інших підрозділів теж є потреба в дронах, адже, як ви говорили на початку, ЕТРу, що ними користуються і вогонь артилерії, і проводиться розвідка території, і проводиться дорозвідка і перед наступом, і перед оборонними діями. В принципі, це універсальний засіб для того, щоб спостерігати за ворогом, відповідно наносити йому як можна більше вражень. І для того, щоб ми мали паритет, нам зараз потрібно необхідно більше цих дронів, більше мавіків, більше, можливо, там якихось інших ще типів БПЛА, але щоб ми могли їх висікати наперед і знищувати на попередження. Пане Романе, дуже часто наші українські бійці спостерігають із дрона, з висоти пташиного польоту, як окупанти окопуються, те, що вони роблять там в своїх норах. І дійсно, зараз окупанти вдаються не тільки до тактики риття окопів, це фактично лисячі нори, це крутячі нори, як їх називають. Наскільки росіяни взагалі окупалися під Бахмутом і наскільки це впливає на ведення боїв? Тому що розуміємо, якщо йде штурм, росіяни сидять в окопах, то оборонятися їм набагато, певно, що легше, ніж тим, хто йде в штурм. Власне, кацапи копати вміють. Це потрібно визнати. Я вже неодноразово говорив, що от з артрозвідки спостерігали батальйону «Свобода», що туди, куди прилітає по них, там, до прикладу, 120-та міна, залишається вирва на тому місці. І, власне, вони застрибують в цю вирву і починають з неї рити окоп. Тому от копати кацапи, на жаль, вміють і копають вони, як пише зелена їхня книжка. От, власне, в цьому є певна проблема. Та все ж таки наші хлопці доволі прицільно потрапляють по цілях. І не поодинокі випадки, коли до них прямо в ці окопи їхні, де вони ховаються і вважають, що воно їх захистить, прямо в окоп залітала міна, і, власне, ви розумієте, що з ними там відбувалося.